Так готувалася активно до нашого етеру, що забула включити собі мікрофон. Не повірите, але це ось так у нас відбувається, насправді все просто. І знову хочу вас привітати, тому що ви мене не почули. І хто вже доєднався, ставимо вподобайки і підписуємося на наш канал. Про що сьогодні говоримо? Першочергово це про те, що Сполучені Штати Америки вимагають від України реформ. Судової реформи, антикорупційної реформи. Опубліковано нашими засобами масової інформації перелік питань, які Україна має вирішити впродовж від 3 місяців до 1,5 року, але там просто нормальний такий кейс, і здебільшого і про судову реформу, і про антикорупційну реформу, і про реформу Міністерства оборони. Про все це сьогодні поговоримо. Я чекаю в нашому етері Олександра Лємінова, він має доєднатися трошечки пізніше, тому не розбігайтеся. Поговоримо з ним, чому США висувають нам такі умови, що ми не зробили, і знаєте, найголовніше, чому ми це не зробили, починаючи з 2014 року, тоді, коли Україна вирішила, що ми маємо йти в Європейський Союз, ми хочемо доєднатися до НАТО. Але щоразу від нас щось вимагають. І найцікавіше, знаєте, так цей трошки спойлер дам, для мене, наприклад, це Бюро економічної безпеки. Орган, який створили відносно нещодавно, тепер його США кажуть, що треба переформатувати. Це просто якийсь нонсенс. Ми створюємо органи і не можемо це зробити з першого разу. Я тут за кадром розповідала колегам, кажу, я своїй дитині, вона в мене в 3 класі навчається, кажу, робиш домашні завдання? Так зроби 1 раз, але якісно, щоб потім не перероблювати. І так само наша влада, замість того, щоб 1 раз зробити якісно, ні, ми ж маємо витрачати десятиліття, щоб це все потім ще й перероблювати. Тож про це поговоримо обов'язково і розберемося. І за 200-ний Соколов, Віктор Соколов, той, який керівник, командир Чорноморського флоту Російської Федерації, на Росії його сьогодні показали начебто живим. Розберемося, хто ж то був, що то за Соколов, як він виглядав і яким чином виперли на засідання, як би так сказати, щоб не надто грубо, насправді, покійника. Окей, хай буде так, покійника. Розберемось. Але спочатку ми донатимо на Збройні Сили України. Друзі, ми мусимо це робити, тому що це в першу чергу потрібно нам, щоб ми жили у вільній, незалежній країні і небо в нас було мирним. Тому допомагаємо Збройним Силам, донатимо на Збройні Сили, щоб ми могли, хоч невеликі їхні потреби, але все одно закривати. І прошу підтримати наш проєкт не тільки вподобайкою, а ще й фінансово, тому що ми живемо завдяки донейтам наших глядачів. Для цього у нас є платформа Buy Me a Coffee, є Patreon, ви можете доєднатися і стати нашими постійними спонсорами. А можете задонатити нам на карту. Скануйте QR-код як на ЗСУ, так і на наш проєкт. Ви можете задонатити під час етеру, за що просто будемо невимовно вам вдячні. Отож, спочатку про те, що росіяни знову атакували Одеську область вночі. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, то протягом 2 годин ці грьобані кацапи атакували ударними безпілотниками «Шахед» Одеську область. Сили протиповітряної оборони там якісно відпрацювали, більшість дронів була збита, але, на жаль, в Ізмаїльському районі були влучання у припортову інфраструктуру. Постраждали 2 чоловіків, це водії вантажівок. Одному з них медичну допомогу надали на місці. Другого з важкою травмою руки ушпиталили. Пошкоджено будівлю пункту пропуску, складські приміщення, близько 30 вантажівок, 6 фур зайнялися. І ДСНС показали, як вони вночі приборкували ці пожежі. Давайте дивитись.
І внаслідок атаки москалів на Одеську область тимчасово призупинено роботу паромного пункту Орлівка. Там відбуваються заходи зі стабілізації функціонування після нічної атаки, повідомили в Держприкордонслужбі. І сказали, що згодом повідомлять, коли буде більше інформації, коли відновиться. Румунський портал Дігге чи Діджі-24 опублікував відео атаки на Одеську область, яке було знято на переправі Ісакча. Давайте дивитись. Ne ascundem aici, nessuno che sa. Ia auziți-o, încă una mare. Asta e periculos rău. E gata. Да, это в саму-то можно. Это в саму-то можно. Mai revin când le aud pe altele. Ce să mai facă oamenii? Auzi, oai! Fugi! Fugi că pică aici! Uite, aici a picat direct în vamă! Дай дrum! Румунія тим часом засудила атаку Російської Федерації по Одеській області. І як прозвітували в наших повітряних силах, то цієї ночі ППО знищила 26 шахедів. Загалом було запущено 38 безпілотників з південно-східного напрямку. Це Приморсько-Ахтарськ Російської Федерації. І командувач повітряних сил Збройних сил України Петро Олещук показав, як наші воїни вночі полювали за шахедами. Ось так відбувається полювання. В повітряних силах неодноразово показували, як безпосередньо працюють протиповітряна оборона, випускають ракети по повітряним цілям. Але тим часом в окупованому Донецьку сьогодні теж були вибухи. Про це повідомляють тамтешні пабліки і, відповідно, вони опублікували відео цих прильотів. Так, і ще є відео, як йдеться про те, що там 2 прильоти у центрі Донецька. Поки що деталей, куди саме прилетіло, що прилетіло, немає. Але результат роботи, стовп диму ми бачимо. І дуже цікава інформація сьогодні з'явилася від Служби безпеки України. Так вони кажуть, що влаштували блекаут мешканцям Курської області на Росії. Як повідомляють джерела українських ЗМІ у спецслужбі, то дрон скинув вибухівку на електропідстанцію в селі Снагасть Курської області. Відповідно, 7 населених пунктів Курської області залишилися без світла. Процитую, що їм повідомили
джерела в СБУ, росіяни мають розуміти, якщо вони збираються і далі атакувати українські об'єкти енергетики, то будуть отримувати на це жорстку відповідь. Наші ресурси дозволяють це зробити. Я б тут ще додала, що і російська ПВО дозволяє це зробити, тому що «Альо, Курськ, у вас пропущений». Ну, ось так. І не тільки в Курську пропущені, наші дрони долітають і до Москви. До речі, якось, чи то я прогавила, чи, можливо, давно не було в нас таких польотів до російської столиці. Але, тим не менше, прилітає і в тимчасово окупованому Криму, прилітає багато куди. А от якщо ми кажемо, що є чим це робити, ну, ймовірно, йдеться, зокрема, і про наші безпілотники, які Україна зараз активно виготовляє. Але дістати можуть не тільки на землі, дістати можуть ще і під водою. Наші бійці тестують роботу підводного дрона «Марічка». Чим мені його назва подобається? В мене доньку звати Марічка. Його масова бойова частина близько 200 кілограмів. Ціна такого безпілотника – 16 мільйонів гривень. Ось так він виглядає, і ось так наші воїни його тестують. У нас є надводні дрони, якими ми можемо, і вже це успішно робимо, знищуємо російські кораблі, атакуємо Кримський міст, зокрема, і є підводний. На жаль, на Росії ще є субмарини, тому дуже хотілося б, щоб і вони уражалися теж дуже активно. І не тільки, коли їх там в бухту заводять, а і безпосередньо на їхньому бойовому чергуванні. Тому що підводні човни, вони так само є носіями крилатих ракет «Калібр». Попри те, що нам вдалося один значно пошкодити, на Росії все ж таки вони залишаються. І Чорноморський флот поки що залишається. Про командира цього Чорноморського флоту Російської Федерації я ще сьогодні вам розповім, але дещо пізніше, як він з'явився. І якщо ми говоримо вже про безпілотники, то сьогодні президент Володимир Зеленський провів першу ставку Верховного Головнокомандувача після його тривалого відрядження за кордон. Він повідомив, що були доповіді і Залужного, і Буданова про оперативну ситуацію на фронті і плани противника. Крім того, командувачі Сирський і Тарнавський доповіли про перебіг конкретних наступальних та оборонних операцій на своїх ділянках. А Умеров, він звітував про забезпечення фронту всім необхідним. І окремо велика доповідь міністра Камишина щодо заходів, які Мінстратегпром виконує для нарощування власного виробництва озброєння. І особливо, як написав Зеленський, особливо безпілотників. Ну і крім того, ще й звітували про поточний стан у російській армії, перспективи розвитку російського військово-промислового комплексу. Але ось саме безпілотники, які нам допомагають зараз. Ми не маємо далекобійної зброї, якою ми б могли бити по території Російської Федерації. В нас немає свого флоту, який би міг воювати проти флоту Російської Федерації, але в нас є розробка дронів. Як я показала вам Марічку. Крім того, в нас є Sea Baby, які активно полюють на російські об'єкти в Чорному морі. Ну і є безпілотники, які ще й полюють, зокрема, і за енергосистемою Російської Федерації, ну, принаймні прикордонних регіонів Росії з Україною. До речі, тут цікаво, якщо наша Служба безпеки України каже про те, що в нас достатньо ресурсів, щоб бити, виходить, і по енергосистемі Російської Федерації, то цікаво, вже 7 населених пунктів в них були в блекауті. Яка робота буде проводитися цієї зими з нашого боку? Невже ми теж зможемо давати відповідь росіянам на атаки по енергоінфраструктурі України? Так само будуть страждати російські регіони, що неподалік. Тому будемо за цим активно стежити, бо мені дуже цікаво. Я теж хочу, щоб вони шукали, а де ж в них генератори, не могли взагалі їх купити і взагалі не знали, що таке пауербенки. Їхні діти так само не ходили до шкіл, як не ходять до шкіл і наші.
Не всі, а, на щастя, зараз ситуація покращилася, але тим не менше. І хороша новина від української бронетехніки, тому що вони спільно зі східноєвропейським промисловим конгломератором Чехословак Груп та європейським відділенням американської корпорації General Dynamics розглядають можливість виробництва БМП «Аскот». Про це повідомила прес-служба підприємства. Ось так, я так розумію, цей Аскот має виглядати і виглядає. Універсальна платформа може бути оснащена різноманітними системами озброєння, бойовими модулями з автоматичними гарматами 30 мм та гранатометами в 40 мм, баштами з гарматами калібрів 105 мм або 120 мм та протитанковим керованими ракетними комплексами. Ось так може виготовлятися. Взагалі, я тут нагадаю, що коли Зеленський відвідував Сполучені Штати Америки і, зокрема, спілкувався із президентом Джо Байденом, то вони домовилися і про спільне виробництво військової техніки в Україні. Так, це важливо. До речі, щодо військової техніки виробництва на території України, то, як повідомив секретар РНБО Олексій Данілов, то росіяни вони влучили в підприємство, де, зокрема, збиралися українські ракети, частину. Більш деталей там він особливо не повідомив, але тим не менше каже, що наше виробництво зараз навпаки частково перевозять за кордон. Ми маємо розуміти, що так, насправді, росіяни полюють на наші оборонні підприємства і їм потрібно знищити. Вони хочуть це зробити, щоб ми не могли виготовляти зброю, але ми навпаки розвиваємося. І такий варіант, коли наша зброя виготовлятиметься за кордоном, він теж є, і наша влада над цим працює. Але, на жаль, ми маємо і захищати. Ми маємо, і наші партнери мали б нам допомогти із системами протиповітряної оборони, щоб краще захистити наші і оборонні підприємства, бо вони нам вкрай важливі. Rheinmetall, я нагадаю, що вони в західних регіонах України хочуть відкрити свій завод з виробництва військової техніки і з ремонту військової техніки, щоб пришвидшити так само процес ремонту техніки західного зразку, тому що на місцях в Україні це бува зробити важче. Але якщо ми кажемо про реформи, то, на жаль, чи на щастя, ми маємо їх робити, і США від нас вимагають. Як повідомила «Українська правда» спочатку, то заступник радника Білого дому з нацбезпеки Майк Пайл відправив на адресу координаційної платформи донорів лист із переліком реформ, які повинна зробити Україна для продовження надання їй допомоги. За даними журналістів, цей лист був також відправлений і прем'єр-міністру Денису Шмигалю та на адресу Офісу президента. І в документі прописані зміни по пріоритетності їх впровадження. Від 0 до 3 місяців, від 3 до 6 місяців, на 1 рік і на 18 місяців. Вони стосуються, зокрема, функціонування наглядових рад держпідприємств, антикорупційних органів, Вищої ради правосуддя та загалом судової гілки влади. Ось це приклад. Це переклад цих документів, про які йдеться. І насправді там перший пункт – це наглядові ради державних підприємств, що потрібно там до Укренерго і Нафтогазу, наприклад, вводити по 7-му члену. Це має бути зроблено прям зроблено. Пріоритети, наприклад, імплементація регламенту REMIT, там ще є, це перший пункт, не пізніше 1 квітня 2024 року Національна комісія, НКРЕКП, затверджує порядок, обсяг та періодичність подання інформації про торгівлю оптовими енергетичними продуктами. Якщо ми кажемо про пріоритети до 3 місяців, то посилити спеціалізовану антикорупційну прокуратуру потрібно. Національне антикорупційне бюро і збільшити кількість слідчих на 300 осіб, до речі. Посилити криміналістичну спроможність. Тут увага, надати НАБУ право на прослуховування. Відновити вимоги до розкриття інформації про активи та фінансову звітність.
ухвалити відповідний законопроект, який має відновити декларування активів для всіх держслужбовців та суддів, ну наче вже зробили таке, відновити розкриття інформації про фінансову діяльність політичних партій. До речі, сьогодні стало відомо, що Зеленський підписав відповідний закон. Крім того, Національне агентство з питань запобігання корупції треба забезпечити незалежністю, прозорістю, конкуренцією. Завершити перезапуск Вищої ради правосуддя. Це ми маємо максимум за 3 місяці все це зробити. Потім є пріоритети на 3-6 місяців. Вони стосуються і Вищого антикорупційного суду, і Національного антимонопольного комітету, і створити, до речі, за півроку ми маємо створити Вищий адміністративний суд України, реформувати Верховний суд України. Ну, далі, давайте вже говорити. Олександр Лємінов є з нами на зв'язку, голова правління організації громадської «Стетвойч», тому доєднуємо його до нашого етеру. Саша, вітаємо. Привіт. Привіт. Ну, я тут вже почала говорити про цей прекрасний перелік, який нам надали Сполучені Штати Америки, і вони, до речі, підтвердили. Я оце зараз не проговорила, тому що спочатку «Українська правда» повідомила, а потім Посольство США в Україні підтвердило надсилання Україні відповідного переліку пріоритетних реформ, і вони чекають їх для подальшого надання допомоги та інвестицій у відбудову України, що теж для нас важливо. Ну, давай найцікавіше, як на твою думку, які тут пункти, бо в мене там є певні свої, але як ти вважаєш, чому саме це, нам кажуть партнери, треба реформувати і якнайшвидше? Якщо ми беремо весь перелік до уваги, це всі ті реформи, які не були здійснені протягом декількох років. Це все те, про що говорять профільні експерти. Якщо говорити про мене, то безпосередньо я займався Державним бюро розслідувань, трансформація Генеральної прокуратури, офісу Генерального прокурора, переатестація, що також фігурує, до речі, в цьому переліку. Перезапуск Бюро економічної безпеки, де я входив як експерт в слідчу комісію, яку очолює Железняк, створену в грудні минулого року. Я думаю, що цього року вона буде перезапущена, тому що ТСК створюється рівно на рік. І як наслідок по всім іншим напрямкам, там ж саме НАБУ, збільшення кількості детективів на 300 осіб і так далі, всі ті переліки, а також підвищення інституційної незалежності спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Давай я буду говорити саме про кримінальну юстицію, тому що це мій профіль. Я бачу, що ці всі вимоги, вони релевантні, правильні, доволі чіткі, не розмиті, не абстрактні. І наші західні партнери зауважили, що це не ультиматум, це таке побажання, яке дуже треба виконати для того, щоб наша держава отримувала далі фінансову, і не фінансову, а іншими словами військову допомогу в якості надання зброї для спротиву Російської Федерації. Ну дивись, тут цікавий момент, вони і про відновлення України говорять, і ти кажеш про надання зброї, але робимо ми чи не робимо реформу? Дивись, все доволі просто. Про відновлення треба говорити, до нього готувати треба зараз, але відновлення буде тоді, коли ми закінчимо війну, нашу перемогу. Встановлення контролю за територією незалежної, суверенної держави під назвою Україна в межах тим, що були затверджені в 91-му році. Те, що було порушено Російською Федерацією спершу, під час розв'язання війни в 2014 році, окупації Криму, війни на Донбасі, локальна практика, а потім повномасштабна війни 24.02.2022. Відновлення буде потім. Зараз лише fast recovery, швидке відновлення. А повномасштабне відновлення, звідки ми знаємо зараз, що ми будемо відновлювати через півроку, можливо, вони нас закидають ракетами і зруйнують енергетичну систему повністю. Хто знає. Треба готуватися реально. Я спілкувався зі службистами, тому що спілкуюся з усіма. Органи судового розслідування, прокуратурою, а також спецслужби. Всі чітко дають розуміти, а також військовослужбовцям різного параметру, посад і звань. Треба готувати до складної зими. Ми витримаємо, безумовно, ми втримаємо ситуацію, але не треба очікувати, що нас атакують шмоні, і це шапками закидати. Ні. Треба серйозно ставити до нашого суперника, опонента. Це все ж таки дійсно сильна армія, величезна армія. Від них зброї, вони консервували протягом десятиріч ті чи інші, наприклад, танки, Т-62. Вони їх розфінансовують і вони їдуть на фронт. Танк – це танк. Нехай це не Т-90, нехай не Т-72, але все одно це танк. І наші хлопці, дівчата ціною своїх життів і здоров'я захищають нас. І це титанічний труд. Тому не треба зараз говорити, що ми проти шмон, закінчимо війну, переможемо,
так чи інакше ми маємо врегульовувати наші зовнішньополітичні стосунки з цими воєводами. Як наслідок виходити потім на рекази на відновлення країни після війни. Дивись, ми кажемо про те, що ну от я коли перечитувала, в принципі, є певні умови, які ми вже виконали. Ну там, які я точно знаю. Там, наприклад, сьогодні з'явилася інформація, що про звітність партій відновили. Зеленський підписав відповідний законопроект, зокрема про відновлення декларування. Теж відповідний законопроект ухвалений протягом 2 місяців. Завдячуючи громадському, Так, громадському тиску. наскільки громадського тиску тут, до речі. Наскільки Безумовно. Західні партнери просто те, що не вимагали поновлення повноцінного її декларування, не вимагали. Саша Євченко, мій друг, боєць гонору, що входить в батальйон Вовки да Вінчі, який зараз поранений, де Боже без здоров'я, сили. Я дуже ціную і люблю як друга. Саша Євченко якраз зареєстрував петицію на сайті президента, яка набрала максимально швидку і максимальну кількість голосів, 85 тисяч. І ми натисли, міжнародники не вимагали. Як наслідок, сьогодні ці вимоги також є, і вони вже виконані. Але там, чесно кажучи, я вчора навіть не повірив, що це реальний такий натяк наших західних партнерів, тому що ми 1-2 реформи роками не можемо здійснити. А тут 25, там, умовно. Як це все в часових межах? Ну, дай Боже сил, дай Боже натхнення і завзяття це все реалізувати. Ну, в нас же ж багато реформ, які якраз таки через політичну волю нікуди не проходять. Ну, ми почали своє реформування, ну, от про якісне реформування з 2014 року, можна говорити про те. І, зокрема, про антикорупційну реформу. От мене зацікавило, до речі, Бюро економічної безпеки в цьому плані. Це орган, який був створений відносно нещодавно, а тепер вимагають. Влітку 21-го року. Так. І він теж там запускався перезапуск. Так. А вони тепер вимагають його там переформатування, перезапуску. То що нам не вдалося з Бюро економічної безпеки? Що нам з ним треба робити в такому разі? І чому зараз знов стоїть вимога переформатовувати новий орган? Тому що, перш за все, треба зауважити, що за керівництво конкурсної комісії паном Міловановим, який видатний економіст, але жодного стосунку не має до органів кримінальної юстиції, а це орган досудового розслідування з аналітичних функцій. І в першу чергу це не орган для наповнення бюджету, це орган кримінальної юстиції. Вони розслідують з аналітичних функцій. Мілованов протягнув на посаду тоді Вадима Івановича Мельника, який до того очолював Державну фіскальну службу, по факту податкову міліцію, і він прийшов і завалив цю роботу на самому початку. Вибачте, якщо гнилий корінь, то плоди від цього дерева будуть аналогічно гнилі. І потім замість Мельника прийшли 2 доволі молодих представників органів розслідування. Це прокурорський Віталій Гагач, також співробітник колишньої СБУ, очільник Сумського управління, обласного управління Служби безпеки Едуард Федор. Потім вони пішли, замість них прийшов Пащук. Але ми не бачимо функціональної спроможності реалізовувати ті повноваження, які покладені профільним законом про Бюро економічної безпеки на відповідний орган. Як наслідок, ми зареєстрували після роботи в складі Тимчасової слідчої комісії, де я є незалежним експертом. Законопроект підготував 90-80, є, там, можна сказати, що є ідейним батьком великої частини норм в контексті перезавантаження, обрання за новими аполітичними принципами керівника, переатестації співробітників. В першу чергу це стосується детективів, це не стосується адміністративної ставки, нам не цікаві бухгалтери, цікаві якісь прибиральниці. Нам цікаво, щоб було функціонально завантажені ті, скажімо так, дискети, які дадуть нам можливість отримати відповідні результати в розслідуванні фінансових злочинів, які підслідні Бюро економічної безпеки. Тому так, треба рухатись, і БЕП з самого початку був з гнилими корнями. Зараз під корень рубаємо, заново перезапускаємо. Над цим і працюємо вже півроку. Слава Богу, що американці несуться вперед. Я щиро дякую. До речі, я жодної комунікації не вів. Там є 3 профільні для мене теми. І ці 3 теми, над якими працювали роками, вони зараз вирнули в єдиному списку. Дякую нашим західним партнерам. Чому ми не можемо робити це з першого разу? Ну от в нас же ж є політична волі, корумпованість, неефективність. Так, якщо ми йдемо до Європейського Союзу, якщо ми просимо кредитів МВФ, якщо ми хочемо, щоб нам далі допомагали, тобто ми досі віримо в те, що можна їх обдурити, наших партнерів і наших кредиторів? Не ми.
військово-політичної еліти, але військове слово, як завжди, викидає політична еліта. І еліти доволі умовна штука, тому що я не вважаю, що ті люди, які знаходяться зараз на високих посадах органів судового розслідування, або там заступники генерального прокурора, або ті особи, яких не звільнили прокуратури, але ще зняли з відповідних посад. Заступник генпрокурора, наприклад, Семененко, що катався під час війни на Марбелі на автомобілі одного бізнесмена по тютюновим виробам. Ну, треба з цим працювати, треба підпилювати ті гнилі, скажімо, гілки, які виросли з цього гнилого дерева і з цих коренів. А в першу чергу, що хочу зауважити, українці мають зрозуміти, що цих всіх людей не присилають нам з Кремля і їх не спускають на якомусь НЛО Марса. Це все репрезентанти волі українців. Треба 3 рази за своє життя в контексті видів обирати правильно. Президент, уряд, місцеві вибори. Тому що за результатами парламентських виборів формується парламент, за результатами президентських, очевидно, формується лідер держави, гарант Конституції, Верховний Головнокомандувач. А місцеві вибори – це органи місцевого самоврядування. Треба думати і не мати, як у рибки, гумі чи гупі, як її називають. Гупі. Так, маленька, типу, що гупі, та, що така дуже недоумкова. Треба мати більше розуму. І пам'ятати, то, що обіцяв, хто виконав і так далі. І голосувати не за бік морди, а за програми політичних партій, і за програми тих чи інших політичних гравців. Відстежуючи, як вони реалізовують обіцяне. Ось і все. Все доволі просто. Знаєш, я буквально вранці сьогодні, миючи посуд, думала про вибори. Не те, що вони відбудуться чи не відбудуться, не про це, а саме про те, як ми вибираємо. І в результаті, я сама для себе там дійшла там певних висновків, мабуть, що більшість піде і обере ту людину, яка там пообіцяє не підтримувати бізнес, не стимулювати бізнес для роботи, а відповідно це і там в важкій системі йде наповнення бюджету і відповідно там збільшення зарплати пенсій, так? А виберуть тих, які популістично прийдуть і скажуть: ах, ми підвищимо вам всі зарплати там на $4000, пенсії будуть всі як у Європі і таке інше, а тарифи на ЖКГ то ми знизимо. І таких підуть і виберуть, на жаль, і просто це зараз така, знаєш, рефлексія, бо вранці буквально про це Повністю думала, згоден. про те, що ти Папа, говориш. повністю з тобою згоден. Так, повністю з тобою згоден. Правильні думки. Але ми з тобою, знаєш, тут так глобально кажемо про реформи, глобально кажемо про те, що від нас вимагають партнери. І, зокрема, там великий блок, він стосується і судової реформи в Україні. Там Сполучені Штати в цьому переліку, зокрема, кажуть і про перезапуск та добір та кваліфікаційне оцінювання суддів у рамках ВККС, Вищої кваліфікаційної комісії судді, за активної участі Громадської ради доброчесності. Реформа Конституційного суду, потім там ще було про створення, да? Зараз це, здається, піврічне. Там ще було про Верховний суд, це треба забувати. Так, про ось. доброчесність суддів Верховного суду, плюс добір створити на політичних, незалежних і прозорих засадах дообрати тих суддів Верховного суду, які не були ще обрані. Я просто нагадаю, у 2019 році я разом з Русланом Рябошапкою про це говорив, що треба робити щось з Верховним судом, що реформа Петра Порошенка – це просто фейк. І це потім вилилось в що? В кейс Князєва. Там вже запідозрені Князів, там ще під підозрою не процесуальною, а скажімо, ментальною підозрою ходять ще там десяток суддів, там, де запідозрено олігарха Живаго, який ніяк свої пазури економічно не випустив з України, живучи в Франції і плаваючи на своїй яхті. Це все доволі непросто. Але за майбутнє країни треба боротися. Кожен в своїй сфері. Хто є експертом по профільним сферам, нехай працює. І ми над цим працювали. Ми намагалися, доносили. Але бачиш, війна змусила не тільки нас переглянути там свій світогляд, але наших західних партнерів більш жорстку позицію зайняти. І дуже боляче, що ми умиваємося кров'ю і зараз маємо паралельно проводити реформи, але іншого шляху немає. І оці фрази «не на часі», війна може тривати роками. Російська Федерація. У них населення в 3 рази більше, ніж у нас, а зброї разів 5 кількісно більше. У нас більш технологічно, класно, ми переходимо на НАТО. У нас Хаймарси, у нас 3 сімірки артилерія і так далі. Атакамси надають, дай Бог, F-16 дадуть і так далі. Військова сфера не зовсім сфера, а хоча я спілкуюсь під керівництвом їх по цьому напрямку. Між тим, вмиваючи з крові, реформуємо державу. Не захотіли реформувати тоді, коли це було можливо в умовах відносного миру. Реформуємо зараз. Нічого, потерпимо.
А ми всі ті, хто роками, ну як мінімум я, майже 12 років поклав на це всі сферу реформування. Спочатку, звісно, на руйнацію Режиму Януковича, а потім на реформування інвестиційної інфраструктури, захисту ДПР. Потім, коли мене ліквідували разом з комісією, двома комісіями, і мене виконали, включили в іншу, тому що не могли домовитися репрезентати волі Петра Олексійовича. Треба боротися, бо я більше ж переконаний, що нас чекають. У нас реформи з-під палки. Або на нас партнери тиснуть, або тисне суспільство, коли ну вже зовсім набридло І це те, все. і те. Навіть не або, а і те, і те. Ти права. Я то, і те, і те. Це такий дует. Але інакше воно не їде. Немає політичної волі. Вище політичної керівництва. Тут в нас в пріоритетах до півроку, скажімо так, є створення Вищого адміністративного суду України. Я не що зрозумів цей пункт. Не зрозумів. Бо я теж його не зрозуміла. Що тут просто... Вищого адміністративного суду, це було початок 2000-х років, було впевнено відповідне законодавство, і як наслідок його очолив Олександр Пасенок, який потім, здається, був ще не главою, а він був головою Вищого адміністративного і також був суддею Конституційного суду. А його племінник Макар Пасенок зараз ховається в Лондоні, тому що він був очільником ICU Investment Capital в Україні. Це компанія, яка обслуговує інтереси Порошенка. Він зараз ховається від правосуддя в Лондоні. Тому я пам'ятаю історію попередньо про Вищий адміністративний суд, але мені здається, що Вищий адміністративний суд це все ж таки якась технічна помилка, неправильний переклад або не помилилися. В складі Верховного суду, касаційної інстанції, має бути палата, відповідно, що розглядає відповідно кейси. Я так розумію, цей Вищий адміністративний суд України ВАСУ має бути замість славнозвісного ліквідованого ОАСКу, і він має розв'язувати суперечки. Ну тут принаймні, як йдеться... Це єдиний варіант, да, це єдиний варіант, який може бути. Але в нас є з кого взагалі суд комплектувати, суддів комплектувати, чи в нас достатньо чесних суддів, яких можна залучати? Тому достатньо що чесних людей. Знайдемо. І правників знайдемо. Серед науковців багато, адвокатів багато. Просто треба їх перевіряти на доброчесність, відсутність політичних зв'язків, репрезентацію інтересів тих чи інших фінансово-промислових груп. Ось і все. Дозволити громадськості, плюс міжнародним партнерам, репрезентантам міжнародних партнерів, якимось відомим експертам, колишнім суддям там, з Великобританії і так далі. Провести прозорий відбір. А не так, як це зробив Петро Порошенко під час його так званої судової реформи, яку потім не захотів просто трощити чинний політичний бомон, взявши їх під контроль. Так воно не поїде, так воно не працює. І воно донині так не працює, тому що донині судова реформа в нас, вона в повному обсязі не зроблена. Тільки всі обіцяють. І ВККС у нас має бути нормальна, чесна, прозора, і Вища рада правосуддя, ВРП теж має бути чесна, прозора, і не має бути до їхніх членів ніяких претензій, а воно постійно щось десь з'являється, і потім виникають якісь певні скандали. І якщо ми вже кажемо про судову реформу, і в принципі про суди, то тут хотілося б ще торкнутися теми Ігоря Коломойського, якого напередодні суд таки не відпустив під заставу. Там майже 4 мільярди йому гривень застави запропонував раніше Шевченківський суд. Він подавав апеляцію, але апеляцію його адвокатів вона не була підтримана вчора. Але Ірма Крат, яка прийшла захищати Коломойського, ведучі з каналу 1+1, екс-міністр культури Олександр Ткаченко, всі хотіли брати на поруки чесного, невинного олігарха Ігоря Коломойського. На твою думку, а яка доля його чекає? Бо Сполучені Штати Америки ним же ж теж дуже цікавляться. І проти нього і в США є справи. І тут Україна його почала активно, підозра за підозрою, і проводити розслідування. І бачимо арешт. Цікаво, чи він внесе 4 мільярди за себе. Не внесе. Тому що є закони походження джерел коштів. І вони мають бути підтверджені. А в нього, нагадаю, 2017 року worldwide freeze на всі на всі його активи. І вони не можуть. І мене питали навіть сьогодні, здається, в ефірі, на телеканалі не буду акцентувати. Чому Коломойський міністр по першому кейсу там 500 мільйонів, те, що розслідує БЕП за оперативного супроводу СБУ, другий кейс це 9,2 мільярди від НАБУ, і це реальний кейс, на відміну від двох інших. І третій кейс був СБУшний чистий. Хоча, на мою думку, це також має бути
не СБУшник, а БЕР, тому що там фігурує стаття 209, відмивання легалізації коштів здобутих іншим шляхом. Як наслідок, що ми маємо на виході? Маємо два кейси, які мають доволі туманну перспективу, і один реальний кейс, то що наслідують набув. Тут в мене ще питання: а чи очікувати тут справедливого суду навколо Коломойського? Тому що, наприклад, Приватбанк десь тиждень тому виступив з заявою, що адвокати Коломойського там намагаються і спровокувати на свою користь справу в Сполучених Штатах Америки, але через Господарський суд України. То чи можемо ми зараз очікувати тиск з боку Коломойського на суддівську гілку влади? Мені здається, що він дістав Зеленського, про що я вже говорив в ефірі одного з провідних, скажімо, YouTube-каналів українських. Він дістав всіх. Його просили, була б там певна домовленість, що все, зупиняємося, країна живе в війні, треба жити по-новому. І те, що обіцяв Петро Олексійович, нам принесла війна. Він не зрозумів, він скільки не любить. Як, коли слів спілкуюсь, як і заявляв. Тому так, безумовно, Коломойського водночас буде намагатися засудити і при цьому не допустити до американського правосуддя і до НАБУ, тому що вони вважають, що НАБУ – це репрезентанти волі США, що є абсолютно не всім відомці. НАБУ є незалежних Сполучених Штатів, вони в рамках свого мандату. Всі ті, кого не доганяли роками, вони доганяли. За що їм честь і хвала. Чи очікувати, що далі можуть чекати кримінальні справи і на інших олігархів українських? Вірогідно, але не на всіх. Мені цікаво, чому, наприклад, у нас доганяють частково. Давайте кейс Фрідмана. Якщо йому вручили підозру заочно на СБУ. А де Хан? Герман Хан? А де там Косово? А де там, наприклад, Петр Авін? Чого тільки Фрідмана доганяють? Доволі дивна ситуація. Стосовно інших олігархів, кого ти маєш на увазі? Ахметова? Ахметов зайняв проповідь позицію. Ахметов, Пінчук, Порошенка. Порошенка доганяють, але це буде виглядати як політична помста, того його не сильно інтенсивно доганяють. А Коломойський продовжує збагачуватися і нарощувати ті чи інші свої впливи. Він після обрання президента нового, Зеленського, я хочу нагадати, на конференції ЄС, я тоді Strategy піддив, неначе власне світ. Роздавав інтерв'ю, 3-4 години простояв на ногах, роздаючи інтерв'ю. Відчував, що він купив Бога за бороду. А насправді, якщо Бог і є, то його за бороду не купиш. Зрозуміло. Саша, дякую за розмову, дякую, що долучився до етеру. Гарного тобі дня. Ось так, реформи реформами, і з-під палки ми це все робимо. Поки нам не скажуть, що так, ребята, або робіть, або ми вам тут все зупинимо і допомоги вам не буде, то нам доводиться щось починати робити. Важко цей механізм іде і важко система ламається. Але, те, що ми говорили із Сашою, про те, що крім того, що західні партнери, наші кредитори нам виставляють вимоги, і їх не обдуриш, їм не замилиш очі законопроектом, який народні депутати взяли і там виправили і під себе переписали, там, загалом влада, так будемо говорити. То ще й має бути громадський тиск. І не бути рибками гуппі. Прямо сьогодні це, як на мене, фраза дня. І пам'ятати, що вибори так чи інакше вони прийдуть. Ми переможемо, вибори будуть. І там вже треба думати, кого ми будемо обирати. І згадувати, хто нам що обіцяв, і хто що нам не виконав, щоб не йти і знову не ставити галочки за одних і тих самих. Далі поговоримо про те, як ЗСУ знищують російських офіцерів, а Кремль їх воскрешає, так би мовити. Так, буде йтися, зокрема, і про командира Чорноморського флоту, командуючого Чорноморського флоту Російської Федерації. Але спочатку ми все ще вам показуємо наші невеликі шматочки з подорожі до Луцька, щоб ви насолодилися, як там класно, і самі туди б захотіли поїхати. Давайте подивимося. В Луцьку так само існує повітряна тривога, щоб ви собі не будували якихось ілюзій. Центральна пішохідна вулиця, імені ясно, що Лесі Українки. Між іншим, ми вже знімали, там навігація для туристів дуже зручна, і є показчики, де що є розташоване. Скільки метрів, ясно, що в добу Google Maps і всього іншого, це не складно знайти те, що тобі потрібно. Але от якщо говорити про цю вулицю Лесі Українки, бачимо, що сьогодні будній день, тобто середа. Ми
зйомка відбувається в середу. Людей, ну так, нормально для обласного центру. І вона, в принципі, справляє враження охайної, порядкованої і просто пішохід на вулиці, як має бути в будь-якому європейському місті, а Луцьк, безумовно, європейське місто з історією. Тому, знаєте, можна собі планувати тури вихідного дня в тому числі. Так? Особливо зараз, коли у всіх є потреба змінити картинку. Ну, правда, тут буде повітряна тривога, на жаль. Тому заходів безпеки треба все ж таки дотримуватися. А ми не дійдемо, та? Це дуже довго буде до Лесі. Але вона там є. І це зрозуміло. Чому? Тому що, якщо ви дивитеся наш сітком в Луцьк з відкритим серцем, то ви напевно, зрозуміли, що до чого. І, в принципі, ми тут завдяки нашому партнеру Порт-Сіті. Після відвідин усіх визначних місць, музеїв, проїжджали навіть ляльковий театр. Здається, тут є зоопарк і є прекрасний парк на річці Стир. Так от, після того ви можете піти на приємний вам шопінг і на всякі розваги в Порт-Сіті. Це є обов'язковою частиною програми. Ласкаво просимо в Луцьк. У мене все. Їжджайте в Луцьк, що я можу ще сказати. Ставте вподобайки, хто ще їх не дотицяв під нашим етером, підписуйтеся на канал і ставте дзвіночки, аби не прогавити усі наші випуски і відео, які виходять на нашому каналі. Також підтримуємо Збройні Сили України, друзі. Це першочергово, це важливо для того, щоб ми якнайшвидше перемогли. І просимо підтримати і наш проєкт, тому що ми живемо завдяки вашим донейтам. Всі QR-коди ви бачите на своїх екранах, тому можете просканувати і задонатити. Або йдіть в опис до нашого етеру, там теж є вся інформація, всі дані, де ви можете зручним для вас способом підкинути нам грошей. Я трошки почитала ваші коментарі, і деякі хочу прям озвучити, вони мені дуже сподобалися. Міла Гайдай про Коломойського каже, що Коломойський просився назад у СІЗО, але побачивши Ірму Крат, Коломойський просився назад у СІЗО, побачивши Ірму Крат у суді. Так, вона там віджигала просто місцева божевільна. І Коломойський там сам сміявся з того, що вона несе, що там Путін сльози буде лити, якщо Коломойського загребуть за грати. Ну, такое. Так, потім зараз я ще бачила і якось прогавила. Так, Євдокія Торес пише: реформи і швидко. Американці хочуть чути звіт. Народ за кожну копійку треба звітувати. Ну, звісно, треба звітувати, і для американців, для них, ну, як для громадян Америки, їм важливо знати, куди йдуть їхні гроші. Це, між іншим, що відрізняє нас. Ми досі не зрозуміли, що державний бюджет, міський бюджет, будь-який бюджет цієї країни, на якому б рівні він не був, це наші гроші, це гроші платників податків в першу чергу. І тому це вони не звідки лясь беруться, це не нечийні гроші, це гроші українців. І якщо американці розуміють, що вони мають і хочуть контролювати, куди їхні гроші йдуть, то українці якось думають, що це держбюджет, це щось таке загальне, невідоме, гроші, які нікому не належать. І їх ніхто начебто не контролює, окрім влади. Але ні, це не так. Так, Міла. Командувач Чорноморського флоту РФ замироточив. Несіть Поклонську, прикладе до нього, нехай цілує. Ой, божечки, це точно. Це точно. Ладно, гарні у вас коментарі, вони дуже дотепні. Але далі про те, як наші воїни успішно знищують російських офіцерів. Так от, СБУ навела Хаймарс на нараду у штабі росіян під Херсоном. І внаслідок удару там ліквідовано 8 офіцерів армії Російської Федерації. Про це повідомляє «Українська правда» з посиланням на свої джерела в спецслужбі.
Повідомляється, що атаку здійснили під час щоденної наради російських офіцерів 24-го мотострілецького полку 70-ї мотострілецької дивізії. Поназивають, навіть не прочитаєш. Окрім загиблих, ще 7 загарбників отримали поранення. І є відео, як наші класно це все наводять. Давайте подивимось. Схеми, до речі, ідентифікували місце потенційного удару хаймарсів по штабу військ Російської Федерації під Херсоном. За даними джерел Радіо Свобода, сталося це 18 вересня. Ракета «Хаймарс» взяла участь у щоденній нараді російських офіцерів, і там 8 200-х, 7 300-х. По відео вони з'ясували, що це був район населеного пункту Раденськ на Херсонщині, і офіційно СБУ про удар не повідомляла. Але 19 вересня, це наступного дня після удару, російські джерела заявили про удар по штабу Сил Російської Федерації під Херсоном і значне число загиблих офіцерів. Ну і вказували, що йдеться про штаб 7-ї дивізії ВДВ. Але свої втрати Росія останнім часом не коментує. Цікаво, чому? Про втрати, до речі. То в штаб Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастополі. Туди допомогли скерувати ракети російські офіцери, не повірите, але яким недостатньо платить Росія. Про це написало видання «Київпост» з посиланням на представника руху АТЕШ. Хто ці офіцери, газета не уточнила, але цитуючи співрозмовника, каже, що це військовослужбовці, які мають доступ до інформації про діяльність командування. Тобто самі російські офіцери, вважаючи, що їм мало платять грошей, підробляють в Україні, здаючи своїх же. Просто браво, дякуємо і продовжуйте так робити, щоб ми могли чіткіше, частіше знищувати військове командування Російської Федерації. До політичного ми ще дійдемо і посадимо їх на лаву підсудних у Гаазі. А от стосовно Віктора Соколова, керівника командуючого, Чорноморського флоту Російської Федерації, який поки що ще Чорноморський флот існує, а командувач не дуже, то рот Путіна Пісков на питання про чутки щодо загибелі командуючого Чорноморським флотом сказав, що від Міністерства оборони не було жодної інформації. Від Сил спеціальних операцій була інформація, ще є додаткова, про це теж скажу. Але те, що Мінтерору Росії нічого не каже про це, то таке. Але сьогодні воскресили Соколова на Росії. Сказали, що жив і все з ним добре. Насправді не сказали, а показали. Він начебто був присутній на колегії Міноборони Росії, опублікували відповідне відео і показали, що буцімто цей 200-й командувач Чорноморським флотом був присутній. Давайте спочатку подивимося, в якому стані він був присутній, і далі поговоримо. Министерство науки и высшего образования занимается созданием военно-учебных центров. В прошлом году приступили к работе 16 таких подразделений, что позволило увеличить количество студентов, проходящих военную службу, почти на 2000. В наших планах открыть еще 8 центров. В итоге они будут представлены в 75 регионах нашей страны, а их общая численность достигнет 128. Сегодня оценим перспективы создания новых военно-учебных центров, которые имеют важное значение для формирования мобилизационного ресурса вооруженных сил. В Южном военном округе в этом году будет реализовано свыше 170 организационных мероприятий. Войска получат 5500 единиц современного вооружения и техники. Завершится ввод в эксплуатацию более 500 объектов инфраструктуры. Ведется работа по комплектованию соединений воинских частей личным составом.
давайте ми покажемо просто ще раз скріншот цього відео, яким чином виглядає Віктор Соколов. Ось це він внизу такий сивий в окулярах. Якось, ну, з одного боку, на дуже живого, якщо чесно, він мені не схожий. І, в принципі, ну, показати вони можуть, воскресить вони можуть будь-кого, сказати, що все прекрасно, ніхто не ліквідований, всі на місці, да і взагалі атаки на штаб Чорноморського флоту не було, то всім показалось. Але росіяни не можуть визнати, що вони втрачають і своїх командуючих, що вони втрачають своїх офіцерів, тому що це непереможна армія, тому що вони такі молодці. Я не знаю, можливо, настільки вже російська медицина розвинута, що вони можуть там не тільки Брежнєва так до останнього там тримати, а можуть і воскресити командуючого Чорноморським флотом Російської Федерації Віктора Соколова. Я в це не вірю, насправді. Але наші в силах спеціальних операцій, вони прокоментували цей відеопоказ, начебто командуючого Чорноморським флотом РФ. Вони написали, що, як відомо, то внаслідок ракетного удару по штабу Чорноморського флоту було знищено щонайменше 34 офіцери. Наявні джерела стверджують, що серед загиблих командувач Чорноморського флоту Російської Федерації. Багато кого досі так і не вдалося ідентифікувати через розрізненість фрагментів тіл. Оскільки росіяни терміново були вимушені публікувати відповідь із начебто живим Соколовим, то підрозділи сил спеціальних операцій, вони уточнюють інформацію. І це відбувається в межах процедури зі збору даних щодо результатів проведеної операції. ССО провели свою операцію, провели філігранно, прекрасно, точно, ювелірно, я би навіть сказала. Вони знищили багато росіян. Російські офіцери допомогли навести ракети на свій же штаб, молодці. А тепер Кремлю доводиться просто виправдовуватися. То Путін начебто кудись їздить, і начебто в нього немає двійників, то воскрешають своїх же ж офіцерів. Ну, вони ж не люблять коментувати нічого, вони ж не люблять визнавати. Ну, вони ж не кажуть, що там сталося із Суровікіним, якого вони звільнили, відсторонили і все. Вони після мятежа Пригожина його просто викинули на смітник і все. Ну дай Боже, що хоч живий ще, можливо. Тому що як була історія з Пригожиним, з його ліквідацією, то всіх неугодних, всіх зайвих, некомфортних вони ліквідовують. Та те ж саме чекає і Гіркіна, який зараз перебуває в СІЗО в Лефортово, начебто там побитий українськими військовополоненими. Але ну, російська пропаганда, вона працює, і вона працює насправді якісно. І багато навіть українців на неї часто густо ведуться. Тому інформаційна гігієна. От ще раз про це нагадую. Давно про це не говорили насправді, але вона вкрай сьогодні важлива. До речі, ну просто підпишіться на Стратком головнокомандувача ЗСУ. В них є там прямо окрема рубрика, яку вони роблять там і спростовують російські фейки. Ну, це просто, щоб знати і не вестися на подібну інформацію. Це офіційне джерело. Але якщо ми кажемо про війну, то, на жаль, Росія не збирається її припиняти. Так, російське видання The Moscow Times пише, що Путін він готується до вічної війни, тому що витрати на армію в російському бюджеті ще збільшать до рекордної суми з часів СРСР. За даними журналістів, вперше армія і заводи ВПК з'їдять майже кожен третій витрачений державним бюджетом Росії рубль. Це майже 30%. І на третій рік вторгнення, так мовити, рахунок за війну для бюджету подвоїться, для російського бюджету. І в результаті він буде більше, ніж 200 мільярдів доларів.
таких військових витрат не було за всю сучасну історію Росії. Тому, на жаль, вони свою економіку переводять на військові чи воєнні, як там правильно казати, рейки. І вони дуже багато грошей вливають в те, щоб продовжувати війну проти України. Що ми маємо робити? Ми тим часом маємо просто донатити на Збройні Сили, допомагати нашим Збройним силам. Так, як ми можемо, у нас теж бюджет, той бюджет України, який ми спроможні зібрати, він йде на війну. Наші партнери допомагають нам із соціальними виплатами, зарплатами держслужбовцям, щоб ми це могли перекрити, ці витрати. До кінця року такі гроші будуть надходити. Сподіваємося, що і наступного року так само нас будуть підтримувати. Якщо ми кажемо про росіян, то там тим часом мешканці Тамбова чомусь були незадоволені ось таким плакатом. Зараз подивіться, будь ласка. Так він виглядає. Настоящие мясные изделия. Своїх не бросає. Z. Прекрасна вивіска на магазині. Просто шикарна. А чому? Тому що, по суті, росіяни так визнають, що вони не кидають своїх, а настоящі м'ясні ізділля продовжують виробляти. Росіяни, щоправда, не дуже мешканці Тамбова виявилися незадоволені цим плакатом. Натяки розуміють, і це вже добре. Друзі, ставимо вподобайку, підписуємося на канал, ставимо дзвіночки, щоб не прогавити наші етери. О 19-й годині сьогодні таки буде вечірня студія. Роман Скрипін, Назар Задарій чекатимуть вас, тому дзвіночок тут обов'язково, щоб не пропустити. І ви ще не маєте пропустити цього тижня, цієї суботи у Верховині, пізній вечір. Так, ми вже на фінальній стадії готовності. Це буквально кілька днів залишилося. Кількість квитків обмежена, тому хутко розбирайте, але спочатку подивіться, який наш пізній вечір, крафтовий, який він є і як там кльово. А ви знаєте, що таке пізній вечір у Верховині? На Скрипін.ua. Йдемо, покажу. 3 слова вашого враження про наш вечір. Атмосферно, автентично, скрипіністично. Їхав 9 годин на машині. Вступили в цю програму, я таким чином зблизив до вас і взяв, тобто... Дякую тобі. Я не знаю, що відбувається, ми так само. Ми міняємося місцями. Уяви собі. Це вже веселий буде, правильно? Яка любов! Я дуже знов хотів би повернутися. Я знаю, що сказав, я після концерту, він був крутий, це було кльово, ви прекрасні. Тому, хто ще не розбігся, розкуповуємо квитки хутчіш. В описі до нашого відео все є, вся інформація. Вартість квитка 1000 гривень, туди входить і фотозвіт, і фуршет після заходу, де ви можете всі у неформальній атмосфері поспілкуватися. Верховина, 30 вересня, це вже ця субота, 17:00, вільний простір «Думка». На вас там чекають, уж повірте мені. А я чекатиму вас завтра о 15:30 у денній студії і будемо розбирати все, що відбувається в Україні та світі. Дякую, що були тут зі мною сьогодні. Не забудьте о 19:00 доєднатися до вечірньої студії. Гарного всім дня!